син покійного поп-короля Майкла Джексона, принц Майкл Джексон II, після смерті батька страждав від депресії та закрився у собі через підвищену увагу преси до своєї персони. Задля збереження приватності принц Майкл Джексон вирішив змінити своє ім'я. До речі, його прізвиськом було Бланкет, а наразі його звати Біджі. Дарина Астафєва показала власний улов. Зірка опублікувала в соціальній мережі нове фото. На знімку вона позує з великим коробом у руці, котрого красуня упіймала сама. Дарина любить рибалити та часто хизується своїми трофеями. Джастін Бібер та Патрік Шварценеггер давно дружать і багато спілкуються. Син легендарного термінатора любить демонструвати свою силу. Молоді люди гуляли в Сохо, одному з районів Нью-Йорка. Журналісти зняли, як Патрік відірвав від тротуару свого друга дитинства Джастіна.